Головною метою проекту стало єднання молоді Сходу та Заходу заради збереження миру в країні. Кривий Ріг промисловий став одним з акцентів зустрічі. В нашому місті для львів'ян провели екскурсії найцікавішими промисловими об'єктами. Зокрема, вперше у своєму житті студенти зі Львова на власні очі побачили залізорудний кар'єр Південного комбінату, найглибший у Європі, оглянули зони обвалень та промислову площу шахти Орджонікідзе, дробильно-сортувальну фабрику, наземні споруди шахти Жовтневої та піднялися на копир шахти Зоря. Мы пригласили в наш город львовских студентов для того, чтобы они могли познакомиться с жизнью населения Кривого Рога, показать им промышленные объекты. Это ArcelorMittal Кривой Рог, шахта Октябрьская и другие объекты. Также с культурными объектами нашего города. Это 3D-галерея Краеведческого музея, это музей самолетов Криворожского авиационного колледжа и также культурная улица нашего города. Это проспект Карла Маркса и проспект Южный. Дуже цікаво, бо це щось зовсім інше, ніж Львів, це щось зовсім інше, ніж те, що ми можемо побачити у Львові. Такого я ще не бачила просто. Я не бачу різниці в людях тут, в Кривому Розі. Тобто ми зараз працюємо зі студентами, які нам проводять екскурсії. Я не можу сказати, що вони навіть говорять українською гірше, ніж ми. Вони навіть львівські пісні знають, про що тут говорити. До програми екскурсії включили також знайомство з культурно-громадським центром «Шелтер Плюс». Саме тут львів'ян ознайомили з уже традиційним для криворізької молоді світовим кафе. Ми, власне, розкажемо трохи про шелтер. І другою частиною того, що буде відбуватися сьогодні в шелтері, це буде світове кафе. Це такий формат, який років 15 назад придумали двоє американців, коли після однієї з конференцій вони опитали людей, що вам найбільше сподобалось. Люди сказали, нам найбільше сподобалось просто коли ми після конференції пили чай і спілкувалися. І вони подумали, а навіщо ми робимо там конференції, семінари, давайте просто, щоб люди збирались і говорили. Власне, сьогодні ми так і зробимо, ми не будемо нічого викладати, ми дамо можливість в досить творчій, цікавій, неформальній атмосфері людям зі Львову і з Кривого Рогу поспілкуватися. Говорили про нагальні речі, такі як стереотипи, реалії та можливості Сходу і Заходу України. Молодь усвідомлює, що і через 23 роки незалежності на шляху до об'єднання держави знову гостро постають проблеми. І в їхньому вирішенні позиція активних молодих людей важлива. І криворіжці, і львів'яни запевняють – Схід і Захід разом. У мене особисто немає ніяких стереотипів, оскільки в мене є достатньо знайомих і зі Сходу, і з Півдня, і з Заходу, і, ну, по суті, зі всієї України. І тому немає як такого стереотипу. Люди, по суті, звісно, відрізняються, кожен як особистість, але всюди люди є люди, і тому просто очікую хорошого спілкування і таких всяких моментів цікавих. Незважаючи на жодні стереотипи, я думаю, що Схід і Захід, вони є, були і будуть разом.